Інцидент стався, коли вихованці Тернопільської школи до призовної підготовки разом із викладачами поверталися із занять, які проводили у парку Топільче. Вишикувані в колону по два, вони переходили дорогу на сході вулиць Живова та Танцорова. Я почув, що в кінці колони почали кричати, що собака кусає учня. І я зразу побіжав туди і побачив бабку. Стару жінку, яка з такою собакою, сантиметрів десь 50 в холки, рижа така здорова, кусала учня. Але кусала учня ззаду, захват робила такий. Жінка забрала собаку, якого тримала на повідку, і пішла, каже Володимир Рибак. Його ж собака вкусив, коли він спробував зупинити власницю з вимогою дочекатись приїзду міліції та швидкої. І в цей момент, поки я їй говорив, і повернувся до учнів, крикнув, визвали міліцію чи ні? В цей момент собака кинулась на мене разом з поводком з цією жінкою, бо вона її не могла втримати, і зразу хватила за коліно. Я нічого не зміг зробити. Я тільки чув, що хруснули суглоби так від зубів, і я впав зразу на підлогу, на землю. Поступив в трампун до стану машини швидкої допомоги з обширно вкушеними ранами правого колінного суглоба, де надана допомога, і хворий госпіталізований в травматологічне відділення, де йому призначено курс щеплень і подальше лікування. Я думаю, що це середньої степені важкості травма. Орвані рани правого колінного суглоба. Суглоб не скритий і зв'язки не порвані. Постраждалого учня, який навчається в 30-й школі Тернополя, госпіталізували в ортопедо-травматологічне відділення обласної дитячої лікарні. Зв'язатися із власницею собаки нашій зніманій групі не вдалося. Правоохоронці продовжують з'ясовувати обставини і деталі того, що сталося. І опрацьовують матеріали, зібрані за фактом інциденту та занесені у єдиний реєстр досудових розслідувань. Власниці собаки щонайменше загрожує адміністративне покарання.